На Волині за 3 дні у вогні загинуло 7 волинян. Несправність газового та пічного обладнання, необережне поводження з вогнем – основні причини трагедій. Пожежники закликають людей дотримуватися правил безпеки. Детальніше про це у сюжеті. 19 березня під час пожежі на Камінь-Каширщині загинув батько та син. 67-річна мати у важкому стані. Трагедія трапилася у селі Раків Ліс. Як повідомляють рятувальники, повідомлення про пожежу на лінію 101 надійшло о 5-й годині ранку. Горів житловий будинок. На момент прибуття вогонь охопив хатні речі, меблі та сягнув перекриття й покрівлі. О 6:50 ранку пожежа була повністю локалізована. Попередня причина загорання – несправність газового котла. Волинські рятувальники кажуть, що загалом за останні дні кількість людей, які гинуть у пожежах, зросла. За 3 останні доби жертвами вогню стали 7 волинян. Серед тих, хто загинув у цих пожежах – мешканці Старовижівського, Любешівського та Камінь-Каширського районів. За 16-19 березня у нас на пожежах загинуло 7 волинян. І це не може не турбувати рятувальників, тому що кожне життя, воно надто важливе, а от причини виникнення цих пожеж, ну, на жаль, такі вже традиційні для цього періоду, для такого ще зимового, тому що весна ще не наступила, і люди продовжують обігрівати свої оселі і не завжди дотримуються простих правил пожежної безпеки, тобто забувають за безпеку у побуті. Найбільше смертельних пожеж за останні дні трапилось у колишньому Старовижівському районі. 16 березня в селі Комарово Старовижівського району загинуло 2 пенсіонерів. Через 2 дні в селі Синово цього ж Старовижівського району загинуло 2 чоловіків. Ми ще причини точної не знаємо, тому що вона встановлюється, але ймовірною причиною все-таки це була несправність пічного опалення. Що саме трапилося, ще буде з'ясовано, але люди обігріваються печами в сільській місцевості, тому що газ тепер всі розуміють і не всі мають можливість газом обігріватися. І з пічним опаленням треба бути завжди обережним. 18 березня сталася ще одна трагедія. У селі Лобна Любешівського району внаслідок отруєння продуктами горіння загинула 85-річна пенсіонерка. Причиною ймовірної загибелі цієї жінки стало небережне поводження з вогнем при курінні саме її сина. Але це ймовірна причина. Зважаючи на кількість трагедій, рятувальники закликають волинян бути обережними в побуті з вогнем, газовим і пічним обладнанням. Не курити в ліжку, слідкувати за станом електромережі, на ніч вимикати електро- та газові прилади. Віра Шевчук для новин на часі.